Шлях до Сингапуру. Дорога на Занзибар. Дорога в Марокко. Дорога в Утопію. Дорога до Ріо. Шлях на Балі. Якщо двоє заодно, отже вони разом. У кепську і гарну погоду вони разом. Щоб досягти успіху в справі, треба працювати завжди разом. Іноді жартом можна вразити на повал, якщо жартують разом. Мені подобається твій солодкавий голос, і ми разом. Як Фред Астер і Джинджер. Тільки вдвічі краще. Хоча й вони також чудові. Ми разом щока до щоки. Нібито у Занзибарі. Усе так, нібито нічого. Така сама зірка. О, такої. Усіляки трапляється. Нам завжди добре платять, тому що ми разом. Тобі 80, мені 20. А працювали разом. У тебе без податку. Інші розстаються і губляться на шляху. А ми, як ті сіамські близнюки, йдемо разом одним шляхом. Рахунками не переймайся, адже ми разом. Бінг Кросбі та Боб Хоуп. Навіть маленька роль гарна, тому що ми разом. Боб Хоуп і... Нехай ми стриманої думки один про одного. Проте ми завжди разом. Хіба це життя? Хіба це життя? Якщо ми не разом. Усе робити разом, лише разом. Шлях до Гонконга. Також у ролях Джоан Колінс, Роберт Морлі, Волтер Гоутел, Фелікс Ейлмер, Алан Джифорд, Мішель Мок, Катя Дуглас та інші. Оператор Джек Гілдярд. Композитор Роберт Фернон. Автори сценарію Норман Панама і Мелвін Френк. Режисер Норман Панама. Це Гонконг. Сильний дракон, який оселився у підчеревині Китаю. Тріпотливі вітрила старовинних джонок вказують шлях до сяючих воріт сходу. Так, це Гонконг, на вузеньких вулицях якого завжди велолюдно. Його жителі віддаються звичайним задоволенням. Курять, їдять, сміються, чухаються,
беруть участь в автоперегонах. Але за цим мирним фасадом приховується інше обличчя Гонконга. Не проникне похмуре обличчя таємничого інтригана. А на цій типовій вулиці Східного міста розташована штаб-квартира американської розвідки. Сюди запросили таємного агента познайомитися з надзвичайно важливою інформацією. З інформації виходило, що доля світу висить на волосині. Я поспішав, як тільки міг. Розповідайте. Ви впевнені, що не помилилися? Так, сер. Ви впевнені, що росіяни запустили людину на місяць? Не одного, сер, а двох. Двох? Так, сер. І розмовляють, як американці? Ось, послухайте. Гаррі, це фантастика? Інакше подорожувати не можна. Яка наша швидкість? 43 тисячі миль за годину, але ми припаркувались. Навіщо російським астронавтам розмовляти, як американці? Російський гумор, напевно, щоб іще раз утерти нам носа. Чому вони не оголосили про запуск? Певно, ще не знайшли людей. Яка траєкторія зниження? Вони десь поблизу Гонконга. Так. Так. Так, запросіть. Дівчина на вулиці в істериці каже, що їй щось відомо. Заберіть руки. Послухайте, ви маєте мені допомогти. Люди, яких ви шукаєте, потрапили у біду. Якщо ви нічого не вдієте, то за годину вони помруть. Хто? Двоє росіян? Вони не росіяни, американці. І ви їх знаєте? А вже ж знаю. Хто вони? Гаррі Тернер і Честер Бебкок. Тернер і Бебкок. Нам ці імена відомі? Це колишні артисти, сер. Вони шахраї. Їх розшукують усі країни Далекого Сходу. І ви стверджуєте, що росіяни запустили їх на місяць? Їх запустили не росіяни. Чи не хочете сказати? І не американці. А хто ж? Третій ешелон. Третій? А далі? Третя сила. Більш відчайдушна, більш інформована і, безперечно, більш небезпечна, ніж росіяни та американці. Звідки вам відомо про цю силу? До вчора я на неї працювала. Ви хочете, щоб я повірив, що цих пройдисвітів зробила астронавтами і направила на місяць якась таємнича сила, могутніша, ніж ми чи росіяни? Сер, я знаю, що це неймовірно, але ви маєте мені повірити. Вислухайте мене. Усе почалося у Калькутті днів 10 тому. Тернер і Бебкок займались своєю новою оборудкою. Як і зазвичай, вона була пов'язана із космосом. Поспішайте, поспішайте, купуйте квитки зовні, забирайте товар усередині, покваптеся побачити демонстрацію нашого єдиного і неповторного міжконтинентального міжпланетного конструктора «Зроби сам». Станьте першим на вашій вулиці, хто полетів на місяць. Робіть ставки, поспішайте! Чого тобі, хлопчику? Так. Купуйте квитки, демонстрація зараз почнеться. Поспішайте, поспішайте. Ця штука працюватиме. А де хоробрий індус, якого ми найняли? На вулиці натовп охочих. Це наша найбільша справа. Поміряй шолом? Давай. Ось так. Здається, саме те. А зараз поміряй куртку. Яка тканина? Давай праву руку. Хороброму індусу все сподобається. Застібнемо. Стривай. Що ти робиш? Треба поміряти штани. А як же хоробрий індус? Ми ж не будемо змушувати чекати 400 власників акцій. А чого вони чекають? Першого запуску конструктора «Літай сам». А хто полетить першим? Ти. Я? Так, сміливцю. У нас лишився тільки ти. Але я у себе також лише сам. І собою розкидатися не хочу. Пропоную тобі, лети. Чес. Лети сам. Послухай, час бою. Час бой? І знову час бой. Як тільки треба ризикувати життям, одразу час бой. Послухай, якби я міг, я тебе не просив би. То чого ж ти не можеш? Лише одне заважає полетіти мені на місяць самому. Я знаю, ти боєгос. Ні, Честере. Тоді знай, я так само боюся, як і ти. Честере, костюм не мого розміру. То що, перешиємо? Що ти робиш? Голову зафіксуємо, трохи тебе підкачаємо, і можна летіти. А я аплодуватиму на землі. Адже ти знаєш, що я хочу полетіти, але не можу. Чому? Я маю залишатися на землі. Навіщо? Керувати посадку, спілкуватися з пресою, громадськістю. А сплінти і плазма? Ні, я не можу. Знайди іншого, а я не можу. Ні, сер. Гаразд. Якщо ти так хочеш... Я так хочу. А 400 акціонерів, а прибутки? Нічого не буде. Не буде?
Давай візьмемо порох. Дивись. Вони прийшли, щоб люди одержали те, за що заплатили. Якби знайшовся хоробрий індус, я полетів би разом з ним. Даю тобі чесне слово, що це безпечно. Безпечно? Те саме ти казав, коли заряджав мною гармату, кидав у басейн з восьминогом, змушував боротися з горилою. Безпечно? Я не получу. З мене досить. Я ситий до нерв хочу. Все, забудь. А тепер що тобі не подобається? Розташування пропелера. Чому? Я не люблю різні штуки у себе за спиною. Ти здіймися і полетиш, як птах. Я скину яйце. І вгадаю, кого? Чому я завжди виконую все небезпечне? Такі співвідношення, мій хлопчику. Так. Так, у одного з нас голова, в іншого м'язи. Один сильний, інший кволий. Щось я не дуже тебе розумію. Не ображайся на мене. Це важливий момент. У нас все вийде. Усе вийде, а калікою залишусь я. Але ж я завжди надавав тобі найкращу медичну допомогу. Так, я пам'ятаю лікаря з Бомбея. Звідки ж мені було знати, що він лікує слонів? Треба було дивитися на термометр. Так, він був великим. Він його струснув, я не зіскочив. Певне, він стрибав із жердиною. Можеш мені розповідати? Все, ми готові. Стривай. На яку висоту я злечу? Всього на 100 метрів. На 100 метрів? Ти увійдеш в історію як Ліндберг. У Ліндберга був літак, а не маслобойка. Не бійся, все буде гаразд. Починаємо, забираємо все зайве. Куди? Зачекайте хвилинку. Мені це не подобається. Відійдіть від гвинта. Чому так тріщить? Де страховка? Не бійся, все буде добре. М'якої посадки тобі. Не знаю, чого ти радієш. В моєму заповіті тебе немає. Відпускайте ноги. Нехай летить. Поїхали. Привіт. Що це? Честере. Хто ви? Хто я? Так, на вигляд ви приємна людина, дружелюбна. Тільки одягу забагато. Честере, я твій партнер. Гаррі Тернер. Гаррі? Так, Гаррі Тернер, твій друг. Друг. Ми вже 20 років дружимо. Друг. Що це? Ти втратив пам'ять, так? Припини, спробуй згадати. Спробуй, хто я? Ви доброзичливий і турботливий. Ви мій батько? Ні, я не твій батько. Ви не мій батько. Можливо, моя мати? Ми не впевнені, що вона в тебе була. Оговтайся, освіжи пам'ять. Ось. Хто це? Дайте палицю, я його вб'ю. Подумай ще. На кого він схожий? Не знаю, симпатичний, енергійний, розв'язний, улюблений жінок. А ти не чув, що таке груди? Ніколи. Роботи буде багато. Припини. Гаррі Тернер як міг намагався відновити пам'ять свого друга і поклав його до найкращої неврологічної клініки Індії. У чому справа, лікарю? Печія. Надто багато горілого в кукурудзяних пластівцях. Хвилинку, не звертайте на мене уваги. Почнемо огляд. Будь ласка, зніміть. Секунду, подивимось. Ось так. Боже, милостивий. Подивіться в інше вухо. І що? Я вас бачу. Дивно, я вас також. Це все через кондиціонер. Який у мене вигляд? Вам треба до лікаря. Зараз лікаря не просто знайти. Ви будете продовжувати огляд? Ні, але от що я зроблю. Я продовжу огляд. Але на даному етапі питання оплати найголовніше. А якщо ви американці, я назву вам європейську ціну. 1200 рупій. 1200 рупій? Так, відкрите роти, скажіть гвинт, квант, квандлгав. Ви страждаєте на зубний біль, у вас карієс. Я поставлю пломбу за 600 рупій.
Ви лікар чи дантист? А вам що потрібно? Мені треба відновити пам'ять. Одну хвилинку. Вам листівки з дівчатами потрібні? Ні. Шкода. А недопалок сигари? Ні. А надувний бюст Дороті Ламур? Ні. Шкода. Я заспіваю пісеньку. Дуже дякую за спогади. Я пацієнт? Я так думаю. Лікарю, нам треба повернути йому пам'ять. Ви будете займатися лікуванням? Ні, друже. От що я зроблю. Що? Я продовжу лікування. Насамперед, ми перевіримо ваш зір. Читайте, починаючи з четвертого рядка знизу. Я винен вам 1300 рупій. Але ж хвилину тому було 1200. Треба було одразу погоджуватись. І з зором у мене все гаразд. Так, між іншим, у вас гарні очі. Гаразд. От що я зроблю. Я перевірю, як ви бачите, на великій відстані. Ці вже сосиски. Перепрошую, це моя мама. Перепрошую. Це таблиця для американців, які прибули в нашу чудову країну. Отже, один, два, три. Прочитайте четвертий рядок згори. Це хінді, я не знаю хінді. Пусте, я прочитаю. А ще краще я вам зіграю. Хвилинку. Кляті мухи, усюди проникають. Лікарю? Що? Не бійтеся, не бійтеся. А якщо вона вкусить? Боятися немає чого. А якщо вона вас вкусить, то все просто. Візьмете ніж і зробите надріз. Відсмокчете отруту і виплюнете. Усе дуже просто. А якщо вона вкусить туди, куди я не дістану? Тоді ви дізнаєтеся, хто ваш справжній друг. Ходімо звідси. Ні-ні, послухайте, будь ласка. Якщо ви хочете відновити пам'ять, то вам допоможуть лише в Тибеті. Там дуже гарно і ростуть особливі трави. Пам'ять повернеться одразу ж. Одразу ж. Ви впевнені? Друзі мої, я вже ж впевнений. Одного разу у мене був жахливий напад. Я навіть не міг згадати свого імені. Хто я, чим займаюсь та що відбувається. Я випив відвар і пам'ять одразу ж повернулася. Де це місце? Вибачте, я не пам'ятаю. Ходімо звідси. Як хочете. Семе, а зараз буде джаз. Тоді вони проконсультувалися в іншого лікаря і дізналися, що є таке місце Ламасері, де можна відновити пам'ять. Щоб туди дістатися, хлопці сіли у літак у аеропорту Калькутти. І саме там перетнулися наші шляхи – мій та Бебкока і Тернера. Мене направили туди на зустріч з нашим таємним агентом. Він повертався з Москви, де викрав формулу російського ракетного палива. І раптом… За мною стежить. Слухайте уважно. Повторювати не буду. Ось формула. Відзніміть її на мікрофільм, папір знищте, плівку надішліть до Гонконга. Добре. Ви вже все підготували? Так. А хто буде фотографом? Це неважливо. Ви впізнаєте його за трьома концентричними колами на фотокофрі. Три концентричних кола. Він знайде вас тут, в аеропорту. Не підведіть. Не хвилюйтеся. Тільки б цей лікар не помилився. Ти впевнений, що пам'ять повернеться? Якщо він так сказав? А якщо пам'ять повернеться частково? Важливо, щоб ти згадав, де наші гроші. А жінки? Якщо я не згадаю, що з ними робити? Підеш до школи, навчатися завжди приємно. Ні. Так. А якщо я познайомлюся зараз? Що мені робити, з чого починати? Ти був непосидючим, засліплював привабливістю. Продовжуй. Ти чарівно посміхався. Так. Піднімав брови, елегантно підморгував. Так, а потім? Потім ти ще не готовий. І це все? Так. Чарівна посмішка? Так. Підняти брови? Так. І елегантно підморгнути? Так. Спокійно, спокійно, ти мене майже переконав. Спрацювала. Спокійно, не марнуй сили. Я тренуюсь. Припини. Я дізнаюся щодо квитків, а ти дивися за речами. Речі? Які речі? Багаж, ось вони. Бери їх.
Спробуємо. Чарівна посмішка. Елегантно підморгуємо. А далі? Відчуваю, що потім найцікавіше. Сподіваюсь, я готовий. Думаєте, за нами стежать? Безперечно. Тоді треба поспішати. У нас є час. Якщо поквапитись. Я спробую. Добре, у мене номер у готелі. Чудово. Я все підготувала. Прекрасно. Вікна зашторені. Передбачливо. Двері зачинимо зсередини. Це добре. Не можу терпіти глядачів. Від вас так багато залежить. Ви точно цим займалися раніше? Мабуть, що так. Коли почнемо? Зараз. Любий, як я тобі рада. Ти готовий? Я знаю. Не загубись. Не бійся. Чекаю на тебе у готелі. Зачини двері. І останнє. Що? Якщо я затримаюсь, почни без мене. Добре, я згодний. Стривай. Але ж... Що сталося? Здається, я готовий до потім. Ти це пропустив, лише натякав, то як щодо цього? У мене побачення в готелі з зашторними вікнами і зачиненими дверима. Не може бути. Вона сказала, якщо затримується, щоб починав без неї. Тепер вірю, ходімо. А це звідки? Ти сказав, це наше? Ні, поверни. Ми запізнюємося на літак. Літак може не знадобитися. Здається, я згадую. Літак потрібен. Літак з Бебкоком і Тернером уже був у повітрі, коли я зрозуміла свою помилку. А ще з'ясувала, що ці двоє придбали квитки туди і назад, а повернуться за тиждень. Іншого виходу не було, як чекати. Я дуже б хвилювалася, якби знала, що вони вирушили у гори, в далекі Ламасери у Джайпурі. Свіжо тут у вас. Шановний, нам сказали, що ви нам допоможете. Мій друг втратив пам'ять. Так, я нічого не пам'ятаю. Не пам'ятаю, що таке гроші, дівчата, і що з ними робити. В житті гроші та дівчата не мають значення. Йому треба на кілька тижнів у Лас-Вегас. Дай я. Ми хочемо обговорити угоду. Хто тут завідує душевним здоров'ям? Душевним здоров'ям? Хто головний? Людина номер один, яка за все платить. Хто підписує собою? Великий лама. Великий лама. Він тут головний, так? Лама. Ми хотіли б з ним поговорити. Гаразд. Ідіть за мною, я вас підготую. Візьми свою ключку. Як приватний детектив. Прошу вас, діти мої, не впадайте у розпач. Вам не відмовлять у допомозі, якщо доля привела вас до нашого порога. Ходімо, подивимось, що можна зробити. Ходімо. Може, допоможуть? Не дарма ж носять такі шапки. Ні. Ми вирощуємо рідкісну траву під назвою Plutus memoriorus. Часто вона зцілює майже миттєво. Були такі випадки. Так. Так, сину мій. Вона повертається, я починаю згадувати. Молодець. Скажи, як мене звати? Як звати? Так, ім'я. Гаррі... Трумен. Ні-ні. Гаррі... Зосереця. Гаррі Зосереця. Ні-ні. Гаррі Тернер. Правильно, ти згадав. А як твоє ім'я? Зараз. Кажи. Чес... Честер... Бебкок. Правильно. Честер Бебкок. Таке ім'я легко запам'ятати. Скажи, скільки буде, якщо до двох додати два? Чотири. Чотири, чотири? Вісім. Вісім і вісім? Шістнадцять. Розумник. Так. Він отямився. Отже, сину мій, відновивши пам'ять, ти став одним з обраних, кому надано випробувати вищу радість здорової пам'яті. Ти побачиш, тим, кому допомогла Plutus memoriorus,
допомагає ще рідкісніша трава – Плутус башкінорус. Плутус башкінорус? Таке можна почути у дешевому театрі. Тихіше. Ви хочете сказати, що ці люди пам'ятають усе, що прочитали? Зараз вони читають і запам'ятовують літературні шедеври. Ось цей запам'ятовує Одисею, цей – Іліаду, а цей – Шекспіра. А той що запам'ятовує? Коханця леді Чаттерлі. Коханця леді Чаттерлі? Певно, йому дали книгу з картинками. А я, певно, забув читацький квиток у роздягальні. Скажіть, а цей Плутус башкінорус допоможе моєму другу Честеру? Обов'язково, якщо підете зі мною. Ти хоча б розумієш, яку виставу ми можемо поставити? Надзвичайно. Видатну. І все буде без обману. Не будемо захоплюватись. Містере Лама, скажіть, нам можна купити кілька таких паличок? Ми хочемо поставити виставу. Пробачте, діти мої, але тим, хто вживав трави, не дозволяється залишати ламасері. Ми до самої смерті житимемо тут? Боюся, що так. Лікарю, послухайте, не думайте, що ми невдячні, але ніщо у світі не змусить Гаррі Тернера і Честера Бебкока лишитися тут. Лише якщо дадуть кілька красонь. Привіт, дівчатка. Уявляю, які тут хлопчики. Годі, не смикай, халат порвеш. Ми його тільки попрасували. Хлопці, вам подобаються американські фільми? Про мандрівки бачили? Про Сингапур, Занзибар, Марокко? Ні? Тоді дивіться. Ляп та ляп, печемо пироги, швидко печемо, печемо пироги. Дивись, вийшло. Неси пляшку. А ти одяг. Але пам'ятай, жодного насилля. Стеж за ними, дивись і чекай. А трапиться нагода, забереш пляшку. Усе зроблю, вчителю. Тримай. Купиш собі нову бритву. Добре, хочете ще щось? Ні, нічого не треба. Іди репетируй фокус. Ти нам ще знадобишся. І з'їж свою змію. Ти ж мій чаю. Що з тобою робити? Честер, іди сюди. Покажи язик. Ти нездоровий. А, байдуже. Треба переконатися, що ця суміш діє. На чому випробовуватимеш? Подивись довкола. Щось знайдемо. Є якийсь папірець. Знайшов? Що це? Не знаю. Тут якісь цифри та графіки. Де подивлюсь? Де ти це взяв? Хто знає? Може, дама в аеропорту, яка хотіла мої фотографії в бікіні? Мрій, мрій. Якщо зможеш запам'ятати це, запам'ятаєш усе. Сідай. А тепер, Честере, покажи, на що ти здатний. Шкода, що не треба наклеювати марки. Нервуєшся? Не бійся, це не боляче. Ось так, молодець. Поділо? Відчув? Готовий? Відчув. Так. Перша сторінка, шостий рядок. Відношення концентрації палива до швидкості відриву дорівнює коренню квадратному XY мінус AB у 16 ступені. Друга сторінка, 17 рядок. Щільність атмосфери знижується до квадратного кореня з Y плюс 4F в 11 ступені плюс брудний палець. Яка спостережливість. Молодець. Будь ласка, ключ. Прошу. Кубічних сантиметрів на грам чистого октану. Фініта, чудово. Ходімо, подихаємо повітрям. Ти маєш відволіктися. З тобою все гаразд? Чи з бою? Я все запам'ятав. Кожне слово. Ми розбагатіємо чи з бою? Годі називати мене чи з боєм. Ми знайшли золоту жилу чи з бою? Так, в моїй голові. Хто б міг подумати, у тебе замість мізків губка. А як вичавити, ти знаєш?
Честере, ти ходячий генератор ідей, кирпатий унівак. Тепер, якщо комусь треба передати таємну інформацію, то закласти її потрібно сюди. От сюди? Саме так. А я її носитиму? Так. А якщо інформація знадобиться, то можна зробити дірочку, інформація потече. І що? А те, що є знахідка для шпигунів і таємних агентів. А у них ножі та пістолети. Вони стрілятимуть кулями і робитимуть мені дірки. Я знаю, я дивлюсь телевізор. Я буду поруч. Так, на моєму похороні. У кого вони стрілятимуть? В тебе чи в Бовдура з комп'ютером в голові? Ні, шукай іншого Бовдура. Слухай, знайди пристойного агента і влаштуй чудову виставу. Ти не... Здравствуйте. Ви мене пам'ятаєте? Сподіваюсь. Аеропорт. Аеропорт? Так, ви дівчина з номером в готелі. Вибачте, я не зміг. Сподіваюсь, вакансія ще залишилась. Можна піти в готель, закрити шторами вікна. Не розпускай нюні, я піду, піду. Як приємно, коли ти потрібен. У мене там вже є шрам. Будь ласка, папери. Папери? Ті, що я поклала до вашої кишені в аеропорту. Із цифрами та графіками? Будь ласка. Ми тут смажили барбекю? Ні. Ідіоти! Скажіть, я не помилюся, якщо скажу, що інформація була цінною? Безцінна. Така, що за неї можуть заплатити багато грошей, якщо хтось її відновить, так? Не верзіть дурниці. І справді, не теревень. Але гроші заплатять? Не верзи дурниць. Хочете сказати, що можете відновити папери? А вже ж ні. Я прошу вас опустити пістолет і піти. Я не знаю, хто ви і з ким зв'язалися. А вони серед тих, хто ходять з ножами і пістолетами та роблять в людях дірки. Ми з другом не хочемо мати з ними справи. Ідіть і більше нас не турбуйте. Побачимося у барі за 5 хвилин. Тепер ти все зрозумів? Твоя правда, Честера, дама з пістолетом. Зарядженим. Це точно. Адже я казав, що це небезпечно. Цілком. Зараз я спущуся вниз, зателефоную в Нью-Йорк і домовлюся про нашу виставу. Чудово. Стривай. Телефоную звідси. По місцевому телефону за океан не зателефонуєш. Так, справді. Дама з пістолетом. Жах. І він зможе доправити її завтра у Гонконг? Якщо домовимося про ціну, то так. 10 000 вистачить? 10 000? Гаразд, 20. Я не звик торгуватися. 25 тисяч доларів? А вже ж. Ви мене не обманюєте? Справа насамперед, жарти та ігри потім. Чекаю вас на горі 10 хвилин. Добре. Ти мене не розігруєш? Які можуть бути розіграші? Це треба відзначити. Так. Скажи, скільки ми отримаємо? Ми отримаємо? 25. 25? 25. 25 доларів? 25 сотень доларів. 25 сотень? Поділимо порівну. Поділимо порівну? А не тобі 80, а мені 20. Поділимо порівну, по-братськи. Я хотів би гроші. А вже ж. Маю тобі сказати, що нам доведеться пройти прослуховування в одному китайському театрі. За такі гроші можна. Знаю, ти граєш по-крупному, але це не все. Так, де ми гратимемо? У театрі Лоу Гонконзі. У Гонконзі? Так, сер. У старому Гонконзі, перлині Сходу. Батьківщина Вільяма Холдена? Так, Париж з мигдалевидними очима. Локшина, соєвий соус, рикша. А гейші надають знижки. На спідницях немає блискавок. Світанок настає як грім. Гонконг! Ми вже їдемо. Нас возитимуть рикші. До найкращих дівчат міста. А яке у них кімоно? Ми їдемо у Гонконг. Питимемо чай у лун. І заплітатимемо волосся в косички. Ми гратимемо маджонг. Попереду лише задоволення. Ми їдемо у Гонконг. Випий чаю, Улун.
Коулун. Коулун. Швидше б там опинитися. У вродливих дівчат там чудові лютні, під які так і хочеться співати. Випий чай, Улун. Твій батько там? Як ти сюди потрапив? Спецефекти. Є китайські пахощі, які роблять слабкого сильним. Всього один вдих, один вдих. Випий чай, Лун. Як чудово! Як приємно! Як радісно і весело! До кожної страви в китайському ресторані дають записку із передбаченням. Ти під підозрою, твій партнер підозрює тебе в нечесності. Це тобі. Немає більше Тернера, немає більше Бебкока. Є Гаррі Чан і Честер Фонг. Лунає китайський гонг. Китайський гонг. Ми їдемо у Гонконг. Покуріть китайську люльку, покуріть кальян. Увійдіть. Розповідай, Честере, все, що було на тих папірцях. Починай спочатку. Сторінка перша, рядок перший. Цілком таємно. Склад твердого палива. Маса основного елемента за максимальною тяги дорівнює 670 градусів від швидкості відриву. Сторінка п'ята, рядок третій. Якщо їх ці у ступені А, Б підставити урівняння. Ось він, Гонконг. Зараз би ще смаженого рису. Дивись, бамбукові телеантени. Порошок у тебе. Ось. Дай мені. Я ще скарбник. Якщо мої лише 20%, я берегтиму їх сам. Честер, що ти робиш? Коли ж ти будеш мені довіряти? Коли ти припиниш мене обкрадати. Хвилинку. Навіщо ви взяли мою пляшечку? Перепрошую, але це моя пляшечка. Ні, сер, це моя. Це звичайнісінька пляшечка. Подивіться у своїй кишені. Так. Вибачте. Нічого, сер, не переймайтеся, не треба. І що тут скажеш? У нас однакові пляшечки. Пусте, треба поспішати. Маршрут у них був звичайним. Через Коулун. Потім на паромі через протоку Вікторії. Далі підйом у гори до усамітненого маєтку, де і розташована штаб-квартира нашого керівника. Ти впевнений, що нам сюди? Він китайський мільйонер, до того ж ексцентрик. І все це зароблено на водевілях? Він відома людина у цьому місті, навіть локшину не з'їси без його відома. Серйозно? Так. Порошок у тебе? Друже, наш квиток до раю тут. І ось тут. То б міг подумати, що квиток у цій перезрілій дині. Адже не дарма, кажуть, нічого не викидає. Так. Дзвони. Як ти це зробив? Слуга неодимка, певне. Нічогенька обстановка. У стилі Екфо-Янг. Дивне місце для прослуховування. Чудове місце. Джентльмени, на вас чекають. Прошу вас. Серйозна пропозиція? Від такої важко відмовитись. Джентльмени, сідайте, будь ласка.
Це шоу китайських менестрелів? Ми падаємо, в чому річ? Спокійно, театр, певно, в підвалі. Що це за вистава? Подорож до центру землі? Ми під водою? Це океан? То що? Що? Найменше протікання, і ми потонемо. Не бійся, у тебе вбудована трубка. Так, але я користуюся нею лише у ванні. Дивись, здається, вона проковтнула Ллойда Бріджеса. Не бійся, вони не їдять людей. А акторів? Ми у безпеці. Джентльмени, ми вас вітаємо. Можете підвестися. Як у кіно. Сподіваюсь, ваша подорож була приємною. Ні, сер. Зрозумійте мене правильно. Я не хочу вас вчити, але будувати театр в такому місці. Де тут встановити машину? Панове, у нашого керівника замало часу. Нас цікавить формула. А вже ж, формула? Що вона тут робить? Хто? Хто вона? Найшвидша пташка на сході. Спочатку ті папірці, тепер формула. Знову твої витівки. Честере. Ти примушував мене запам'ятовувати. Думай, що кажеш. Містер Бебкок, прошу вас припинити версти дурниці. Ми уклали угоду і вам щедро заплатили. Я знаю, 25 сотень доларів. 25 тисяч доларів. Я й кажу, 25 тисяч. Домовились про 25 тисяч доларів? Так. З тебе вийшов би чудовий памук. Честере, у мене уривається терпець. Панове, перейдемо до справи. Справа з тим, хто укладав угоду. Містер Бебкок, ви хоча б здогадуєтесь, чого варта формула, яку ви тримаєте у своїй пам'яті? Від цього залежить порятунок світу. Порятунок світу? У вас надзвичайна голова. Ваш унікальний мозок увібрав у себе геніїв. Декарта, Ньютона, да Вінчі та Ейнштейна. Усіх цих хлопців? Продовжуйте. Навіть більше того. Ходімо. Запрошують, подивимось. Дивись, школа телевізійних майстрів. Я різне бачив, але це просто смішно. Займіть місця біля вікна. Панове, зараз ви побачите третій ешелон у дії. Це така римська свічка? У цій ракеті ми збираємося запустити тварин до місяця. Якщо політ виявиться вдалим, то ми запустимо людей. І перебуваючи на місяці та користуючись необмеженою владою, я виступлю зі зверненням до ООН і зажадаю цілковитого підкорення моєму диктату. Здається, він перебільшує. Прошу вас, поводьтеся серйозно. Ми уклали угоду, не знаючи формули, яку запам'ятав Бебкок. Ми не можемо розраховувати на успіх. Прошу вас, допоможіть нам. І зробіть це негайно. Скажіть, містере, я боюся сказати якусь дурість. Мені б не хотілося. А якщо злам пам'яті не допоможе, що буде тоді? Я не хотів би це обговорювати. Я теж. На все добре. Не будь дурним. 25 тисяч. Якщо ви підете, то підведете вашого друга. Проте не підведу подруг. Ти що, в штани наклав? Як треба, накладу не лише у штани. Подумайте хоча б про свою країну. Знайди в собі мужність, будь патріотом. Запитаю свого сумління. Я вже запитав. І що воно сказало? Янки, повертайтеся додому. Якщо хочеш, залишайся, а я повертаюся в Гонконг. Я повертаюся у Нью-Йорк. Куди ти? Говорити формулу. Так само? Нічого не відчуваю. Вчора засіб чудово допомагав. Зосередься ще раз.
Розслабся, не треба панікувати, лякатися, нервувати і тривожитись. Я не лякаюсь, не нервую, не тривожусь. Добре. Я кам'янію. Чай, сер. Звичайний індійський. Проте як освіжає в жаркому кліматі. Це не може бути чаєм. Я зрозумів. Той у тюрбані в літаку. Він підмінив пляшечку. Ми знайдемо його і дуже швидко. Так, ми швидко повернемось, нікуди не йдіть. Вам щось принести? Може, сендвіч з яловичиною чи смажене морозиво? Ми скоро повернемося. Дуже швидко. Ми миттю. Цар, ми отримали повідомлення. Росіяни висадяться на місяці за 48 годин. Ракета готова? Так, а вже ж. Оповістіть усіх співробітників почати підготовку до запуску. Слухаюсь. Сер, як бути з ними? З ними? З ними. Боюсь, їх треба позбутися. Як звідси вибратися? Займися хлопцями, а я дівчиною. Сер, є альтернативне рішення. Їх можна запустити замість мавп. Так ми заощадимо час на розрахунках. Замість мавп випробування будуть на людях, а не на тваринах. Панове, вам випала можливість, якої ще не було ні в кого на землі. Обезсмертити себе. За кілька секунд ця ракета стартує до місяця. І ми побачимо? Зсередини. Чудово, я завжди мріяв. Тобто зсередини. Зсередини ракети? Саме так. Ми не хочемо займати чуже місце. Ви не тих вибрали. У мене кров з носа, коли я вдягаю капці. Справді. Зрозумійте, ви хоча б помрете смертю героя. Ми для цього надто старі. Якби ви знали, скільки нам років, він... Готуйте їх до польоту. Готувати до польоту? Підготовка до польоту. Стійте! Вони не втечуть. Куди бігти? Зняти скафандри з мавп. Тупик. Сюди. Приміщення для мавп. Має ж бути вихід. Давай одягнемо ці костюми. Схоже на спідню білизну від Ліберейс. Це водолазні костюми. Дійдемо до Гонконга дном. Ні, вже краще одразу до Сан-Франциско. Як ти там? Нічого, але в цього хлопця за довгі руки. Він може зав'язувати шнурки, не нахиляючись. А у мого занизька трансмісія. Дивись, у тебе відкидне сидіння. Де? Не бачу. Одягай шолом. У тебе пояс звалився. Одягай шолом, треба йти. Мій хлопець не парфумами торгує. А у мого повно друзів. Швидше. Я не можу випрямитись, як моряк Джангл Джим. Туди. Туди? Немає ручки? Як нам звідси вийти? Сюди. Зорбе, ракета до запуску готова? Ми готові, сер. Активувати відлік. Увага всім співробітникам. Ракета готова до запуску. Почати зворотний відлік. Як гадаєш, навіщо нас запускають? Хочу дізнатися, чи безпечно це для мавп. Два, один, нуль. Це критичний момент. Вони зараз відчувають страшенне перевантаження. Допоможіть! У тебе болить голова? Заболіла б, але від неї нічого не залишилося. Допоможіть! Де вони зараз? Чудово. Висота 120 миль. Вони подолали гравітацію Землі. Які засоби передбачено для комфорту і транквілізації людей?
У нас не було часу на переробку. На жаль, їм доведеться задовольнятися тим, що ми передбачили для мауп. Вмикайте. Що сталося? Вони проходять крізь недосліджене магнітне поле. Машини-транквілізатори дають збої. Коригуйте. Неможливо. Тоді відключіть. Більше ніколи не їстиму бананів. Як там зорби? Політ відбувається нормально. Висота 23 800 миль. Панове, прошу уваги. Ви перебуваєте у верхніх шарах стратосфери і прямуєте до пункту призначення. Можете ходити і робити, що вам заманеться. Спробуємо зупинити кулю. Певно, працює на межі. Дивись. Що це? Що це? Що це таке? Напевне, мій шлунок. Спокійно, мій хлопчику. Не треба. Ракета відхилилася від курсу. Вона летить прямо до місяця. Вони розіб'ються. Робіть щось, зорбе. Я намагаюсь. Hey. Що це велике біле летить на нас? Місяць. Цікаво, тут є стоп-кран. Не переймайся, потрапимо на місяць та станемо провідними ріелторами. Треба змінити курс. Сяйво місяця небезпечне, вони можуть з'їхати з глузду. Не дивись, місяць надто яскравий. Квадратний корінь 17 у 22 ступені цілої частини ігрека. ЧСЕ. Плюс 4. Відійди. Що? Що до бурмотів? Що? Ми наближаємось. Механічні коливання? Ми розіб'ємося. Чудово, зорбе. Повертай їх на землю. Покажіть можливу точку повернення. Ви зможете їх відстежувати? Подивимось. 98 градусів сонячної довготи, 48 градусів просторової широти. Ось вони. Вони летять до Гонконга. Випустити парашут. Підводний човен Б. Занурення.
Молодці. Молодці обидва. Вітаю, я така рада, що ви повернулися. Пусте. Сподіваюсь, вас не засмутить моє особливе привітання перших астронавтів. Це краще за поцілунок Хрущова. І вас, Честере, почесний герой третього ешелону. Цілком таємно, формула ракетного палива. Основний елемент, необхідний за максимальної тяги, дорівнює 5 махам. Щільність атмосфери дорівнює 4,5 кореням квадратним від 679 градусів швидкості відриву. Відведіть їх. Ходімо. Зорбе, ви знайшли спосіб вилучити формулу з пам'яті цього ідіота? А вже ж? Чудово. Діано, ви надали нам неоціненну послугу. Не лише мозок Бебкока, яким би він не був ідіотом, подарував нам дорогоцінну формулу. Але їхні організми послугують у боротьбі з небезпекою майбутніх космічних подорожей. Їхні організми, сер? Ми проведемо досліди з їхніми органами. Виходить, формули палива вам замало? Ви хочете їх розчленити? Заради науки. То вони помруть? Щоб жили мільйони. Серце безглузда жорстокість. Наука часто жорстока. Мені не подобаються людські жертви так само, як і лікарю Зорбу. Так, Зорбе? У цілому не подобається. Бачите? Але наш обов'язок перед людством – забути про наші почуття і усіляку сентиментальність. Звісно, ви це розумієте. Так, сер. Здається, я розумію. Гаразд. Отже, усе по порядку. Як нам отримати формулу? По-перше, вони не повинні здогадуватися про наш план. Так. По-друге, вони мають перебувати у стані цілковитого спокою. Розумію. Необхідно забезпечити усім, що може заспокоїти і наповнити радістю серця цих людей. Так і буде. Потіш, мене, Люба. Праворуч, трохи вище. Дай мені ковточок. Якщо я від цього погладшую, то накладу на себе руки. М'якшим пензликом мені боляче. Це рай. Так, я навіть забув, що помер. А я почуваюся переможцем конкурсу, але це утомлює. Ще 2-3 години, і мої губи будуть як новенькі. Господар прийме вас на горі. Якщо він готовий, то йому треба спуститись. Несіть його. Несте що? Як чудово. Несіть обережно. Нічого не кидайте. Ти куди повів команду? Не знаю, якщо не повернуся за кілька годин, допомогу не надсилай, впораюсь сам. Яка краса. Привіт. Вам тут комфортно? А вже ж. Маєте все, чого хочеться? Хотілося б гарної музики. А вже ж. Щоб плакало скрипок 30-40. Це надто сумна. А можна зменшити світло? Так. Набагато краще. Ми хочемо, щоб ви були цілком щасливими, залишаючи нас. Коли це буде? Боюся вже незабаром. А ви часом не хочете піти зі мною? Перепрошую, але це неможливо. У мене таке відчуття, що ми чудово порозуміємось. Прошу вас, не кажіть так. Чому? Тому що немає сенсу. Не розумію, чому все повинно мати сенс. У людей так має бути. Треба бути практичним. Це логіка. Давайте забудемо про глузд. Давайте забудемо про практичність. Давай будемо поводитись як закохані люди. Нехай інші тікають від кохання, а я хочу радіти, навіть готовий ризикувати.
Нам буде дуже добре, якщо ти погодишся. Всього лише один поцілунок, і я розтану. А решта не має жодного сенсу. Давай забудемо з тобою про глузд. Давай забудемо з тобою про практичність. Давай поводитись, як закохані. We could be so comfortable if you be affable. One kiss could leave me as limp as a glove. Anything else we'd think of is incomprehensible. Let's not be sensible. Let's just start falling in. Let's please. Давай не втрачати глузд. Давай будемо пам'ятати про практичність. Давай не будемо поводитись як закохані. Start acting like people in love. А решта не має сенсу. Давай забудемо про глузд. Давай поводитися як закохані. Let's not be sensible. Let's just start falling in. Давай не втрачати глузд. Давай. Діано, негайно йдіть в лабораторію. Слухаю, сер. Не зараз. А коли? Пізніше. Де? У мене вдома. Гаразд, я прийду. Я не можу зрозуміти. Відомо, що формула в його голові. Але коли лікар Зорб увів препарат, він нічого не згадав і заснув міцним сном. Ви пам'ятаєте, що робили, коли він читав формули? Так, я нахилилася до нього ось так і поцілувала його у щоку. Ось так. Сережки. Сережки? Бачите, сережки нагадують місяць. У нього місяцеманія. Місяцеманія? Так, це умовний рефлекс, який кристалізує його суперего і випускає назовні несвідоме. На нього діє зображення місяця, особливо тоді, коли зосереджена його увага. Його свідомість перебуває в якійсь дивній рівновазі. Найменше збурення може спричинити стан лунатизму. Тоді ми не дізнаємося формули ніколи. Що ж нам робити? Діана? Діано? Сер. Його віднесуть до вас. Не буду нагадувати, як важливо це для справи. Я розумію. Сподіваюся, пояснення не потрібні? Ви отримаєте формулу, сер. Розумниця. Честере. Честере. Увійдіть. Де я? Як я сюди потрапив? Що я тут роблю? Навіщо я ставлю ці безглузді запитання? Ви тут, бо я вас попросила. Логічно. Вам не здається, що нам час познайомитися ближче? Давно час. Ви хоча б здогадуєтесь, що я за жінка? Ні, але у мене великі сподівання. Я розповім вам, яка я. Я знаю, чого хочу, коли бачу те, чого хочу. Ви це бачите? Бачу. І хочете? Хочу. Тоді беріть. Можна я сяду трохи ближче? Трішечки. Честере, ви така люб'язна, добра людина. Ви сміливий і мужній, чарівний. Не знаю, я звичайний пересічний астронавт. Ви такий стриманий. Знаєте, Честере, ви чоловік, якого я можу покохати.
Так? Так можу, Честере. Я можу покохати вас душею і тілом. Ви мені доступні саме в такому порядку. Обніми мене, Честере. Обніми мене міцно. Зараз він скаже формулу. Включайте запис. Говори зі мною, Честере. Розмови – це на любителя. А ти працюєш із профі? Прошу тебе, говори зі мною. Назви тему? Що ти подумав про мене, коли побачив у аеропорту? Я подивився на тебе і зрозумів. Квадрат швидкості відриву дорівнює швидкості траєкторії мінус висхідна тяга, коефіцієнт згорання високооктанового паливного елемента. Продовжуй, любий. Що буває, коли ти думаєш про мене? Коли я думаю про тебе, я думаю... Подвійні карбюратори? Подвійні карбюратори? Так, чудові подвійні карбюратори. Так. Багато разів збільшують прискорення динамічно, динамічно, динамічно. Що це дає, Честере? Збільшує швидкість відриву, карбюратори. Не зупиняйся, Честере, продовжуй. Ці подвійні карбюратори. Так. Запускають цифрові комп'ютери і швидкість відриву. Швидкість відриву. Продовжуй, Честере. Краще я повернуся до карбюраторів. Що далі, Честере? Швидкість відриву перевищує швидкість звуку втричі. Динамічно, динамічно. Довго ще. Він наближається до кінцевої фази, але я непокоюся за Діану. Чому? У неї небезпечні сентиментальні тенденції. Подивіться. Честере, любий мій. Обійми мене міцніше. Я хочу з тобою одружитися, я хочу все одразу. Честере. Тому що я кохаю тебе. Люблю твої очі, твою шкіру, люблю твої подвійні карбюратори. Справді? А коли твої низькооктанові компоненти змішуються з ядерним дистилятом? Честере. Відношення 3/4 маніпулятора твоєї зворотної тяги? Сміливий Честер, бідолашний Честер. Дорівнює? Приречений Честер. Сумі твоїх чисельників помножені на твої квадратні корені? Честере. І повір, твої корені найбільш квадратні. Не треба, припини, не треба більше. Діано? Так, сер. Негайно до мене в кабінет. Слухаюсь, сер. Стривай, куди ти? Я маю йти, Честере. Любий, прекрасний Честере. Помітно, так? Довірся мені, і з тобою нічого не станеться. Довірся мені, і не давай обіцянок. Прощавай. Я повернусь. А вже ж. Який же ти звір. Не забув ще. Надзвичайний шарм. Люба, ти вже повернулася? Квіти це... Що ти тут робиш? Я навчасно вирішив позичити в тебе миску рису. Як приємно. Тільки я бережу рис для весілля. Чудово. Тоді Діана тобі все розповіла. Так, везіння тобі з іншою. Доведеться тобі відкритися. Я прийшов сюди на запрошення чарівної господині цього затишного гніздечка. Я знаю, передам, коли вона повернеться. Ти передаси? Дякую за квіточки. Ти куди? Дуже мило. Не дзвони нам, ми самі тобі зателефонуємо. Ти порушила всі мої накази. Я нічого не могла вдіяти, сер. Адже знаю, як тільки я отримую формулу, їх вб'ють. Годину тому вона вішалася мені на шию. Я не розумію. Все зрозуміло. Надзвичайна штучка покохала досвідченого чоловіка. Певне, сплутала тебе з батьком. З батьком? А потім придивилася і зрозуміла, що ти лише його фігура. Дотепно. В чому річ? Не треба. На дні океану складно кликати допомогу. І все-таки незрозуміло. Треба заспокоїтись. Вона сюди приходила, співала пісні, здавалося... Заспокойся, Гаррі, сідай і вислухай мою лекцію про кохання. Комусь це дається, комусь ні. Коли я повернусь з медового місяця, якщо буде час, я тебе навчу. Так, я проаналізую. Не бери так близько до серця, я хочу, щоб ти був на весіллі. Врешті нам потрібна дівчинка з букетом. Я думаю... Діано, я хочу правди. Звичайної правди без прикрас. Чому ти зупинилася? І ще два речення, і ти б отримала формулу з пам'яті Бебкока. Я не опанувала себе. Я таки бачу їх на операційному столі. Бачу, як у них вилучають органи. Більше ніколи не зв'яжуся з медичкою. Ходімо звідси. Стривай. Благаю вас, сер. Пощадіть їх. Я бачу, ти прийнялася до них неналежною симпатією. Це справді так.
Вони обидва мені дуже подобаються. Отакує. Бідолашна втрапила в біду. Особистим симпатіям на місце в нашому русі. А вже ж, сер, людство потребує... Я вирішую, чого потребує це людство. І я вчиняю з людством, як хочу. І я навчу його радіальними місячними бомбами. Ви не скористаєтесь цими бомбами. Я одночасно позбавлюся безробітних і сірих немитих мас. Я зрівняю з землею Лондон і Нью-Йорк, Рим і Москву, Париж і Токіо. Усі ці центри гнилої цивілізації ще віджили своє. Я побудую новий світ за своїм уявленням. Як тобі він? Нас уб'ють, а він одержить нагороду Академії. Він більше схожий на Адольфа, ніж на Оскара. Тікаємо. Ви просто божевільний. Але не сліпий. І зрадника можу відрізнити. Схопити її. Ми самі вилучимо формулу з пам'яті цього ідіота. Для останнього рівняння підійде будь-яка змінна. Чудово. Проводіть нашу подругу. Не змушуйте акул довго очікувати. Як звідси вибратися? На підводному човні. Я знаю, як ним керувати. Я знаю, я читав сценарій. Тікаймо. Увага, тривога. Усім співробітникам охорони. Бебкок, Тернер і Діана втекли. Упіймати їх та вилучити формулу з пам'яті Бебкока. Негайно! Зайдеш з того боку, а ви туди. Мерсі, сюди. Як нам перевдягтися? Треба знайти щось подібне. Це не проблема. Агов, спецефекти! Перетворіть нас на них. Отакої. Спасибі, тепер не потрібна ціла сцена. Розумієш? Тихо. Онде вони? Де ти взяв цей одяг? Кажи. Вони там. Бачу, за ними. Нам треба йти до поліції. Це далеко? Два квартали. Ні. Туди нам не потрапити. Залишається єдиний вихід. Рикші. Так. Це наш останній шанс. Куди ти? Хапай голоблі. Добре, давай. Стривай. Що? Чому я завжди везу, а ти їдеш? Така сутність наших стосунків. Мозок проти сили. Який ти розумний? 2+2. 4. 4+4. 8. 8+8. Сідай. Гаррі, куди їхати? Сірники є? Знайшов. Підвісили? Це за те, що граєш у китайських вестернах? Завжди підвішують. Знову вони? Ну, ми сховаємося там. Залишився один вихід. Вивезти Честера з Гонконга, їхати в аеропорт і летіти першим же літаком. Як? У нас немає грошей. Я залишила $500 у камері схову. Ось ключ. Прощавайте. Нехай вам щастить. І тобі, Честера. Бережи себе. Якщо щось станеться з твоїм відношенням тяги до щільності атмосфери... Честера! То сила вітру... Честера! Нехай щастить. Ви двоє. Стежте за тим боком вулиці. Сюди.
Вибирайте рибу. Я приготую вам смачні китайські страви. Я хочу цю. Ходімо звідси, там має бути вихід. У тебе є ключ? Ось він. Дай на мені. Навіщо? Бо я скарбник. І що? Якщо цінності в голові скарбника, то ключ має бути в його руках. Давай. Чудово. Треба було віддати мені. Ти і так все зіпсував. Яка риба його проковтнула? Мені здається, ця. Ця важче поводиться дивно. Ти про те, що схоже на Джекі Глісона? Ні-ні, гадаю, що ця проковтнула. Або ця. Тихіше, не лякай її. Де ж вона? Де наш ключ? Хто знає. Доведеться купити все. За що у нас немає грошей? Позичимо. Ось ця. Ця? Ні, ця. Що ви робите з моєю рибою? Ви тут господар? Так. Містер, у вас жахливий заклад. Скільки тарганів на вашій кухні? 500? 400? У мене немає 400 тарганів. Нехай 300. Коли ви востаннє мили палички? Рада з охорони здоров'я незадоволена. Рада з охорони здоров'я? Тому ми прийшли вас захистити. Ми з ФБР. ФБР? Федеральна програма з рибної охорони. Федеральна програма з рибохорони – це ФПР. Тобі що важливіше? Як пишеться, чи охорона? Що сталося? Тобі захотілося потанцювати? Ні, я просто нервую. Нервую через палтуси. Їх надіслали з Макао разом з корішкою. Відчуваєш запах? Кір? Ти не хворієш на кір? Я не хворію на кір. Не хворієш на кір? З усіх хворих на кір, твій кір найбільший. Я не хворію на кір. Ні? Тоді у тебе щось з головою. Ти, певне, жартуєш. Чому ти вдягнений як китаєць? Ти не китаєць. Я не китаєць? Ти не схожий на китайця. Що таке кажеш? Я не схожий на китайця. Очі не китайця, волосся не китайця. Я зробив складну операцію, очі і волосся виправили. Треба було і ніс тобі виправити. Еге ж, то скільки у тебе тарганів? Човен завантажено, відпливаємо. Зрозуміло. За захистом більше ні до кого не звертайся. Вони вкрали мою рибу, вкрали рибу! Ось вони, за ними! Мерші туди! Нам кінець. Кінець дороги. Немає виходу. Ти чуєш те саме? Це Дороті. Дороті Ламур. Вона нас врятує. Ти так гадаєш? А вже ж, біжімо! Спокійно, ми шукаємо одну людину. Годі вже. Ось вона. Дороті. Привіт, хлопчики, яким вітром? Що ви робите у Гонконзі? Ми вляпалися в жахливу історію. Ти маєш нам допомогти. За нами женуться якісь хлопці-головорізи та вбивці. Пусте. Згадайте, який був успіх у Спартака. Ти маєш нам допомогти, адже ми друзі. Згадай, скільки ми разом знімалися. Глядачі не забувають, тому я й працюю тут. Вони зовсім не схожі на хлопчиків із хору. Вони не жартують, вони вбивці. І такі недружелюбні. Розумієш? Ключ у рибі. Так, а ми шукаємо замок і знаємо формулу. Це сценарій фільму? Так. Я вас сховаю. Від убивць? Від критиків. Тут лише одне безпечне місце на сцені. Вам треба перевдягтися. Добре. Сюди. Який же ти зануда? Пошукайте перед будинком. Увесь світ виблискує і сяє. Це мій коханий поспішає до мене. Ніч мерехтить зірками. Я заздрю всім, хто бачить мене. Невдовзі заграє музика. Це двері чи моє серце? Thank you.
Ти посміхнешся мені, наче янгол. І от я вже не я. Я уся тепліша за шепіт. Не знаю, як ти усе це робиш. Не знаю, як ти усе це робиш, але варто мені до тебе наблизитись, і я стаю тепліша за шепіт. І нехай на вулиці грудень, нехай лютує зима скільки завгодно, я однаково тепліша за бурштин, тому що у твоїй руці весна. А коли твої губи торкаються моїх губ, я зашаріюся, як закохана, і співаю, як пташка. Хоча це звучить безумно, але я мокра, як літній дощ, з неба. Якщо мене проситимуть пояснити дива, які виробляють твої поцілунки, я відповім – ти вічний травень. Нехай вітри дмуть сильніше, я тепліша за шепіт. А це тому, що ти шепочеш. Я тепліша за шепіт, а це тому, що ти шепочеш про кохання. It's always May, so let the winds get crisper. I'm warmer than a whisper, and all because you whisper. I'm warmer than a whisper, and all because you whisper of love. І нехай на вулиці грудені лютує зима скільки завгодно. Тільки я однаково тепліша за бурштин, тому що в твоїй руці весна. Glowing like an ember, for here in your arms it's spring. Відношення сили тяги до тиску атмосфери 6-4-3-2-7. Терміново з'єднайте зі штаб-квартирою розвідки США. Сила гравітації становить 9-3-5-11. Він відкриває їм формулу. Слухайте. До складу палива входить 62% водню, підготувати ракету до запуску, потім увімкнути запалювання і почати зворотний відлік. Підводься, підводься, поки вони ще не висадили в повітря світ. Який світ? Ти проспівав формулу. Так? До того ж у моїй тональності. Ні. Хоча б на півтону нижче. Ходімо. Не штовхайся. Ідіть, куди я повісила ваш одяг. Швидше. Тут темно. Подивися у вікно, чи пішли вони. Які в тебе холодні руки. Вони сіли у машину і поїхали. Красуня Лайлані. Кривава Мері. Який ти кумедний. Мені лоскотно. Ми вдягли на те. Ходімо. Немає часу переодягнитися у машині. У якій машині? Моїй. Бежевий Б'юїк. Люба, ми ніколи тебе не забудемо. Звертайся будь-коли. Наступного разу я хочу свіжої риби. Так, ми все виберемо і повернемо. У чому річ? Б'юїка ніколи не бачили. Цілковите безумство. Ви все чули, вони знають формулу. Ракету потрібно збити. У машини покажете дорогу. Панове, бажаю вам успіху. Ракета готова до запуску. Ми чекаємо на формулу. Сер, я!
Формула? Так, повністю. Скільки знадобиться часу, щоб приготувати суміш? Кілька секунд. Чудово. За кілька хвилин ви сядете в ракету. Бомбардувати за моєю командою. Усе готове. Займайте місця в ракеті. Не квапся, свинюко. Твоя сестра забула нагодувати кішку. Стійте! Схопити їх. Дякувати, Господу, ви живі. Стривайте. Відійди від консолі. Дійте. На ракеті атомні бомби. На жаль, нічого вдіяти не можна. Треба змінити курс, бо інакше ми знищимо увесь світ. Допоможіть. Вони повернули. Вони летять до іншої планети. Так, до Плутона. До Плутона? Там можна жити? Можливо. Скажіть, є можливість їх повернути? Ні. Боюся, що решту життя вони проведуть там. Що ж, нам залишається побажати їм везіння. Нічого, крім каміння. Чудове місце для пікніка. Повно прісної води, якісь чудові рослини, а так нічим не відрізняється від пустовілля з Південної Дакоти. Ось де ми застрягли на все життя. Ми лише втрьох? Добре, що залишилися живими. У нас є усе необхідне. Вода, сонячне світло, їжа. Крім людей. Поправка у мене є. Ні, віддай цукерку. Куди це ви стриваєте? Знайди щось жіночої статі, красиву рослину чи краба. А ти краще нагору здерися, звідти краще видно, знайдеш собі пташку. Стривай. Сам стривай. Натягни її за руку. Заспокойтеся. Спокійно. Треба розумно розв'язати цю проблему. А вже ж треба, двоє чоловіків і одна дівчина. По понеділках, середах і п'ятницях житимеш у мене. Так, а по вівторках, четвергах і суботах у мене. А у неділю? Відпочиватимемо. Так, домашня праця виснажує. Щось я не розумію. Насправді все просто. Будемо жити втрьох. Усі разом. У погану і гарну погоду. Усі разом. Дуже дивний у вас план. Щось у ньому не так. Праця вдень і вночі. Оце друг. Цього разу у нас одна дівчина. Ти мене потішив. Хіба це можливо? Ще як. Тепер ми тріо, а отже разом. Два Цезаря і Клеопатра. Проте разом. Цього разу все навпіл, як у друзів. Ми будемо разом. Не життя, а полуниці з вершками. Пальчики оближеш. Навіть не віриться, що так буває. Подивись. Наступний. Італійці прилетіли. Любителі винограду. І бар у них працює. Ну, ми проженемо цих туристів. Привіт, у чим річ? Що ви тут робите? Це проміжна зупинка. Ми сіли дозаправитись. Ми чули, що ви застрягли і вирішили допомогти. Ми вашої допомоги не потребуємо. Це загублена планета. Як ви сюди потрапили? Спецефекти? Спецефекти? І надовго ви прилетіли? Ми ще думаємо. Може, подумаємо? Давай, годі. Аго, спецефекти!
Цього разу все наопіл, як у друзів. Ми будемо разом. Не життя, а полуниці з вершками. Пальчики оближеш. Навіть не віриться, що так буває. Два друга навіки. Два серця навіки. Стоп, хвилинку. Адже ми домовилися. Ти одержав 80? Дай мені хоча б 20-ку. Зроби вдих. Тобі телефонують, агов. Хлопці, спецефекти. Ось він. Ні, не мене. Його, бовдури. Скільки ж можна вам говорити? Поверніть мене. Кінець фільму. You gotta have teamwork to